Великобританія запропонує встановити перевірки на кордоні між Ірландією та Північною Ірландією після виходу із ЄС. Про це повідомляє тамтешній телеканал RTE. Митні пости найімовірніше встановлять у бабіч кордону. Пропозиція також передбачає, що товари, які переміщують із так званого місця митного оформлення на північному боці рубежу, на аналогічну ділянку із південного боку, відстежуватимуть у режимі реального часу із використанням GPS.